Лапаївка, Львівська область. Чоловік, закрившись вдома, тримає в заручниках дружину. Зібралася велика кількість людей, приїхали з спецслужби. Ось можемо бачити, поліцейська машина, вибухотехніки. Так, розумію, операція закінчена, всі роз'їжджаються. Приїхали привози за поліцейськими. Кидає місце Львівобленерго. Роз'їжджаються патрульні автомобілі, керівництво. Ось ви можете бачити приуси, спаковуються. МНСники зійшлись вже. Рятувально-оперативна запакувалася також. Усі